Не відбирайте в жителів села доступну медицину. У Вінниці працівники центральної районної лікарні зібрались на акцію протесту. На мітинг вийшли через те, що лікарню невдовзі планують передати у власність Вінницької міської ОТГ. І так хвилюються, що їх заклад не закрили, адже сотні працівників можуть втратити роботу. Тож яка доля чекає на Вінницьку районку? Дивіться далі в сюжеті. Попри мороз, біля Вінницької райради людно. З плакатами та гучними гаслами тут зібралися сотні працівників центральної районної лікарні. На мирний мітинг довелося вийти після рішення виконавчого комітету міської ради про передачу районного лікувального закладу на баланс міста. А ми вже попрацювали стільки років багато в цій лікарні. Іти на другі руки, може, буде краще, може, хуче, але хочеться остатися там, де прижилося. Працівники закладу кажуть, не хочуть, аби лікарню на свій баланс взяла Вінницька ОТГ. Побоюються, що через це персонал доведеться скоротити. Адже у місті функціонує своя повноцінна лікарня. Відповідно, декілька відділень будуть дублювати одне одного. Позбавляє жителів багатьох-багатьох далеких сіл доступної медичної допомоги. Тому ніхто не є гарантією, що ми збережемось як одиниця. Свою версію, чому колектив проти передачі, пояснює і головний лікар закладу. Значить, питання стоїть в одному. Це в комунальних послугах. Комунальні послуги повинні забезпечені бути місцевою владою. Це стоїть питання за 4,4 мільйона. Ми заробили взагалі в 2020 році 118 мільйонів. То якщо 4,5 мільйона комунальні послуги, вони можуть бути забезпечені нашими об'єднаними територіальними громадами Вінницького району. Після довгих переговорів на вулиці на зустріч з медиками приїхали чиновники. Заступниця міського голови зазначила, що Вінницьку ЦРЛ закривати не збираються. Передача лікарні на баланс міської ОТГ відбувається виключно згідно реформи адміністративно-територіального устрою України. Тобто цей процес відбувається по всій країні. Це не місцева ініціатива, а рух на рівні держави. Пацієнтів теж нічого не зміниться. Жителі міста Вінниці періодично лікуються і в районній лікарні Вінницького району лікувалися. Так само жителі Вінницького району лікувалися в міських закладах. Роботи для всіх вистачить. Ви це теж розумієте. В кінці кінців пацієнти самі будуть вирішувати, який заклад для них є більш комфортним, більш перспективним. У мерії також зауважили, що у випадку передачі ЦРЛ на баланс міста працівники закладу почнуть отримувати вищу заробітну плату, а ще будуть забезпечені усіма технічними та лікарськими засобами. Втім, остаточно питання переведення районки на баланс Вінницької міської ОТГ буде вирішуватись на найближчій сесії міськради. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».